Росіяни схопили жителя Акмеджита. ФСБ обвинувачує його у нібито шпигунстві за Росгвардією на користь українських спецслужб. Окупанти переконують, що бранець збирав інформацію про пересування підрозділів Росгвардії поблизу лінії фронту та фіксував розквартированих військових в окупованому Мелітополі. Чоловіка уже взяли під варту, але його імені не розкривають. ФСБ опублікувала лише відео нібито зізнань бранця, де, з його слів, співробітники Головного управління розвідки цікавилися новинами з відкритих джерел і вербували його звичайним телефоном. Внезапно мне приходит звонок на мой телефон со скрытого номера. Мне не представился, сказал просто: так и так, я с Украины, пожалуйста, там помоги, скинь, можешь поделись какими новостями, которые ты знаешь. Давайте перейдем в Телеграм, мой Телеграм такой-то. З 2014 року за звинуваченнями у нібито шпигунстві і диверсіях незаконно засуджено щонайменше 16 громадян України. З початком повномасштабного вторгнення російські силовики стали частіше використовувати саме такі звинувачення. Лише минулого року окупаційна ФСБ звітувала про запобігання 14 диверсіям на території Криму. Ще близько десятка людей було затримано за нібито підготовку замаху на верхівку окупаційної влади Криму, нібито на замовлення Головного управління розвідки. У їхніх помешканнях знаходили вибухівку, зброю та навіть візитівки правого сектору. Повідомлялося про взяття бранців під варту, але після цього окупаційні силовики не давали жодної інформації. Більше 3 мільярдів рублів хочуть відсудити окупанти за енергетичну блокаду Криму. Щоправда, позиваються проти України до підконтрольного росіянам окупаційного арбітражного суду півострова. Для подання позову окупаційному уряду передали 51 том матеріалів. Позови подаватимуть до 3 відповідачів – уряду України, українського Міненерго та Укренерго. Українська сторона неодноразово називала претензії окупаційної влади юридично нікчемними. Утім, на думку голови Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендера Барієва, не слід це недооцінювати. Тут саме важливо те, що в арбітражний суд, що вони нададуть. Тобто, хто буде позивачем, яким чином вони це оформлять. Я думаю, про все це вони також потурбуються. Вони будуть думати, як це краще зробити, щоб продемонструвати, що з боку України був умовно або в лапках якийсь злочин. За словами Барієва, позови до окупаційного суду дійсно безперспективні, але росіяни вже працюють над матеріалами для міжнародного позову, тому українським юристам слід ретельно підготуватися і залучити іноземних колег. Наші юристи, наші адвокати мають працювати і, виходячи з того досвіду, який був у зв'язку з тим позовом, яке подавала Україна по 2 конвенціям, а отут якраз я вважаю, що треба більше, в тому числі, чи в першу чергу працювати з нашими українськими юристами і адвокатами, які мають відношення до Криму. В ніч на 22 листопада 2015 року на межі Херсонщини та окупованого Криму було пошкоджено всі 4 лінії електропередач, які живили півострів. Моментально Крим занурився у темряву. Було оголошено надзвичайну ситуацію та режим віялових відключень. А окупаційній владі довелося поспіхом шукати рішення. Москва витратила мільярди доларів на прокладання 4 гілок так званого енергомосту, а також перевезення генераторних установок і зведення 2 електростанцій. Позовами росіяни грозилися давно, а після повномасштабного вторгнення розпочали полювання та облави на жителів Херсонщини, які, на їхню думку, причетні до енергетичної блокади окупованого Криму. Руки поднял!
Руки назад, Іван! Ще 150 мільярдів рублів окупаційна влада Криму хотіла б стягнути з України за водну блокаду. Восени минулого року навіть стверджували, що позиватися готові 37 підприємств. Йдеться про нібито збитки від недоотримання води з Дніпра, який за різними оцінками забезпечував близько 80% потреб Криму. Північно-Кримський канал було перекрито у 2014 році, і окупаційна влада назвала це геноцидом. Насправді ж, за даними української влади, жителі Криму не відчули б дефіциту, а виник він через надмірне споживання води, через завезення близько 1 мільйона російських колонізаторів і велику потребу окупаційного військового угрупування Росії. Тому що 10 років тому почалася реальна війна, реальна агресія, і першими на захисті України, на захисті свого дому стали кримські татари. Фотосвідчення різних етапів 10-річної війни стали фоном дискусії в Національній бібліотеці Анкари до 10-х роковин російської окупації Криму. Дипломати, представники українських і кримсько-татарських громад і організацій в Туреччині розпочали з нагадування про те, що росіяни використали брехню про нібито утиски в Криму своєї меншини для вторгнення у 2014 році. Росіяни намагалися виправдати окупацію фейковим референдумом і нібито всенародним схваленням, але самі ж спростовують цей міф жорстокими репресіями та спробами стерти ідентичність українців і кримців. Вони намагаються або фізично знищити людей, які виступають проти Росії, або якимось чином вигнати їх з Криму. Тут руйнується найбільший міф Росії про Крим. Що це за міф? Буцімто всі чекали Росію в Криму, і ніхто не заперечував. Якщо ніхто не заперечував, то чому ви досі саджаєте кримських татар, українців і навіть росіян? Чому ж ви тоді проводите обшуки о 5-6 ранку? Російська навала нічим не спровокована. Справжньою метою Москви було і є загарбання якнайбільшої площі української землі, каже професор міжнародних відносин університету Бількент Хакан Карамли. Навіть коли ми вживаємо термін «російсько-українська війна», ми насправді несвідомо служимо цій проклятій імперській державі. Тому що люди, які споглядають ззовні, можуть подумати про якусь прикордонну суперечку. Насправді ж, це не спровокований напад однієї країни на іншу. Іншими словами, це буквально вовк, який нападає на ягня, і давати цьому інші оцінки неприйнятно. Присутні погодилися, що розв'язаній Росією війні не може бути виправдань, а Україна неодмінно здобуде перемогу, бо ж від результату цієї війни залежить і доля кримсько-татарського народу.